Захистити від зникнення 2 єменських міста включили в список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це Сано та Шибам. Через громадянську війну, яка триває в країні вже 5 років, вони опинилися на межі зникнення. Про унікальні міста, які потребують міжнародної допомоги, далі в сюжеті. За переказами Сану заснував син Ноя, який врятувався під час всесвітнього потопу. Перші згадки про місто відносяться до 1-го століття. Сана лежить на перетині 2 великих торгових шляхів. Завдяки цьому протягом століть місто було найважливішим торговим центром Близького Сходу. Тут близько 500 мечетей різної висоти, за що в старовину Сану називали багатовежовий. У Сані в результаті авіаударів постраждали 1975 будинків, 43 з них були повністю зруйновані, 86 серйозно пошкоджені. Шибам називають Манхеттен в пустелі або глиняний хмарочос. Місту близько 2000 років. Колись це було багате поселення, повз яке проходили торгові шляхи. Це приваблювало кочових загарбників. Тож тут побудували фортецю. Затиснутий у її мурах, Шибам міг рости тільки вгору. Найстарішому будинку у вежі понад 400 років. У будівлях від 5 до 11 поверхів. На кожному живе по одній родині. Єменські міста зазнали великих змін з архітектурної точки зору. Нещодавні події сильно ускладнили нам роботу. Ось чому ЮНЕСКО включила їх до списку міст, які перебувають під загрозою, і чекає на підтримку міжнародної спільноти. Місто Сана найбільше постраждало від авіаударів, а ось Шибам – від нападів повстанців. Особливість Ємена в тому, що його міста та поселення зберегли свою традиційну архітектуру, тож вони представляють велику цінність для світової культури. Ріана Алієва, Заман, АТР.